ми з самого початку налаштувалися на відкриття таких центрів в ЦНАПах. Тобто люди знають, що там надаються адміністративні послуги. Тобто і рекрутинг, власне, це про послугу. Це про боєвиявлення людини, це про добровільний вибір. І, відповідно, люди, які приходять, ну, чисто кількісно населення України, та, це вже реально люди, які мають за собою багаж певних знань, досвіду, професії і так далі. Звичайно, що людина хоче цей багаж, щоб він не пропадав даром. Умовно кажучи, якщо я там юрист, ну, напевно, я би хотів якось себе знайти, щоб я більше працював головою, а не руками. Ну, умовно. Та. Така можливість є. Не завжди це, звичайно, може співпадати. Вони це робити не повинні, їм це робити навіть заборонено. Та? Ця база внутрішня, та, вона знаходиться на серверах Міністерства оборони, відповідно, супроводжується така людина, якщо, знову ж таки, людина надала свої дані. Людина може ж просто задавати питання, своїх даних не надавати. Зрештою, взяти контакт військової частини, куди вона бажає потрапити, і далі спілкуватися безпосередньо з військовою частиною, ну, з уповноваженою людиною, яка далі оформляє документи. Та? Це цивільне середовище, тут ніхто повісток не роздає і не може роздавати. Забороняється ТЦК та СП військовим частинам, навчальним центрам направляти людину після відповідної підготовки, яка пройшла, та в інші військові частини, окрім тих, які передбачені в переліку частин пріоритетного комплектування за відповідними рекомендаційними листами. Такі випадки були, про які ви кажете, про що там було цікаво. Там більше 100 претендентів на якісь, ну, певні посади, не буду казати на які, але вони були. Та? Причому навіть на бойові посади, от, видно якісь такі романтичні образи, які якоїсь посади склався, і велика кількість людей заявилася. Звичайно, що люди, які командир, який до себе відбирає на цю посаду таку специфічну людей, він буде влаштовувати конкурс, він оцінює. Та? Відбуваються співбесіди, відбувається комунікація, дивляться профайл людини, людини попередній досвід, мотивація, дуже багато грає мотивація, звичайно. Насправді цих 30 днів для базової, це базова військова підготовка БЗВП, цього достатньо, щоб людина отримала базові індивідуальні навики. Далі, якщо людина заходить на посаду, яка вимагає спеціальних знань, вона проходить фахову підготовку. Це також триває тижні, а можливо і місяць, і більше.